труди, друг о друге заботы. Семья – это важно, семья – это сложно, но счастливо жить одному невозможно. Щаслива родина – це обов'язково мама, тато і діти. У родині Тетяни та Валерія Панових – дві донечки – Віка та Олександра. Свої сімейні світлини вони запропонували на фотоконкурс щасливих родин і перемогли. У нас двоє прекрасних дітей, хороших, послушних, талантливих. У мене талантливий муж, ми любимо друг друга. І, в общем, ми раді, що ми є друг у друга і благодарні Богу, що ми вместе і що ми одна сім'я. Валерій Панов із чоловічою скромністю та гідністю про секрет сімейного щастя радився із старшою донькою. Вона навіть підказувала татусеві. Папа, що ми друг друга любимо. От у мене дочка підказує, що ми друг друга любимо. Секрет. Майже 10 тисяч житомирян зібрало у родинне коло сімейне свято. Урочистим парадом прийшли учасники дійства з вулиці Михайлівської до кінотеатру «Жовтень». Сімейні пари, молодята, мами і татусі з візочками, представники загальноосвітніх шкіл, дошкільних закладів, громадських організацій та органів влади взяли участь у загальноміському святі «Щаслива родина». Чим більше ми приділяємо уваги дітям, тим сторицею це нам повернеться. І дійсно, діти – наше майбутнє. В сьогоднішній час, коли він швидко плине, коли дуже багато різних засобів комунікації, ми інколи заміняємо їми просте родинне спілкування. Саме більше, що потребує дитина – це нашої з вами уваги, любові і простого людського тепла. Окрім відзначення та вручення подарунків сім'ям, для усіх учасників свята була підготовлена волонтерами цікава розважальна програма – ігри, конкурси, подарунки та свято морозива.